вітає відділ STEM-освіти, світ IT-технологій, комп'ютерного програмування та 3D-реальності. Якщо ти цікавишся сучасними новинками в IT-світі, плануєш вступати на технічні спеціальності або просто хочеш удосконалити вміння працювати з комп'ютером та програмами, запрошуємо до нас! Відділ STEM-освіти – це найбільша мережа гуртків з інформаційно-технічного профілю в столиці. Професійне навчання вихованців у сфері програмування, 3D-моделювання, робототехніки, математики, дизайну, мультиплікації, вбудованих систем, судномоделювання та паперопластики. Досвідчені, висококваліфіковані педагоги, які допоможуть розкрити здібності кожної дитини та допомогти у виборі подальшої професії. На вас чекають друзі-однодумці, комфортна атмосфера під час занять, сучасні комп'ютерні класи, 3D-принтер, мікроконтролери та роботи, захоплюючі курси програмування на сучасних мовах C++, Java, Python, базові знання з комп'ютерних технологій, розробка комп'ютерних ігор, інформаційних систем та програмування мікроконтролерів, можливість створення власних сайтів, інтернет-магазинів та порталів, вивчення сучасних інструментів для розробки та просування власних сайтів, найсучасніші супертранспортні моделі та конструкторські ідеї, швидкість, круті віражі і смак перемоги у Формула-1 в мініатюрі, спортивна радіопеленгація, Леголенд, оригамі, початкове технічне моделювання та паперопластика, розробка і конструювання електронних приладів, знання та навички, отримані у гуртках відділу, допоможуть зробити правильні кроки у виборі майбутньої професії та стати ближчими до світу сучасних IT-технологій. Знання та навички, отримані у гуртках відділу, допоможуть зробити правильні кроки у виборі майбутньої професії та стати ближчими до сучасних новинок в IT-сфері. Світ сучасності уже чекає на тебе! У відділі STEM освіти сучасно, класно, суперово, діджиталі кльово! Клікаємо далі.